3 автомобілі визнали гуманітарною допомогою. Сьогодні на черговому засіданні відповідної робочої групи при Хмельницькій облдержадміністрації. Тобто ще 3 людини з інвалідністю отримують можливість користуватися на пільгових умовах автомобілями з-за кордону. Як загалом просувається черга на авто і які шанси у людей з інвалідністю їх отримати? Про це нині у темі дня говоримо із директором Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Світланою Лукомською. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Нагадую, ми працюємо наживо, тож долучайтеся до розмови. Пані Світлано, чи всім людям відомо про таку можливість отримувати, ну, так їх називають, гуманітарне авто у подарунок? Я думаю, що більшість мешканців нашої області дуже добре ознайомлені з цим законом, тому що фактично з 2000 року, тобто вже на протязі 18 років, даний закон активно досить використовується в нашій області. Якщо попередньо люди мали право отримати автомобілі державні, тобто чи це був Запорожець, потім Таврія, це теж йшла певна доплата. Якщо це були інваліди війни, вони отримали безкоштовно. Якщо інвалід війни з правом передачі керування, доплачували 7% від вартості автомобіля. А особи, які мали інвалідність загального захворювання, вони доплачували 30%. І отримуючи такий автомобіль, він давався спочатку на 7 років, потім законодавство покращило модифікацію автомобіля, і люди користувалися ним 10 років, то на сьогоднішній день, на жаль, в нашій державі немає автомобілів, які можуть отримати органи соціального захисту і забезпечити таку категорію, як особи з інвалідністю. Разом з тим, паралельно з державними машинами, мали право отримати гуманітарний автомобіль. Однозначно, ця тема, якби, можна її бачити як позитивну сторону, так і негативну сторону. Але ж в цілому в області проживає майже 116 тисяч осіб з інвалідністю. Для того, щоб отримати автомобіль, людина в першу чергу має оформити новий посильний лист, подати на обласну медичну комісію, разом з довідкою про групу інвалідності і з відповідним захворюванням, яка має людина. Світлана Іванівна, дозвольте, да, я вас призупиню. Ви доповните трошечки пізніше, тому що ми, користуючись постановою Кабміну номер 999 про затвердження порядку забезпечення осіб з інвалідністю автомобілями, і поєднали його з досвідом тих, хто вже їздить на гуманітарних авто, і підготували такий собі алгоритм дій для людей з інвалідністю, охочих отримати автомобіль. Я прошу вас подивитись і послухати, а потім доповнити, деталізувати. Прошу. Стати на облік в органах соцзабезпечення як людина, що потребує отримання автомобіля. Знайти за кордоном людину, яка побажає подарувати машину і умовити її написати відповідний підтверджуючий лист в українські органи Мінсоцполітики. Зазвичай машини купують, але оформляють документи як подарунок. Дочекатися рішення органів соціального забезпечення про визнання конкретного автомобіля гуманітарною допомогою і отримати від них відповідні документи для митниці. Привезти машину в Україну і оформити всі митні документи без оплати мита. Маючи на руках готовий пакет документів, відправитися в сервісний центр МВС та зареєструвати машину. Пані Світлано, чи правильно йти таким шляхом, чи, можливо, ви з досвіду порадите якийсь інший і підкажете деталі? Так от, продовжу. В перших фразах було сказано, що потрібно знайти людину, яка вам подарує автомобіль. Але це вже не перший крок, це вже є друга частина везення автомобіля за кордону. Тому що перша людина має, на тому, що я сказала, звернутися з посильним листом в обласну медичну комісію. В першу чергу показати довідку про те, що людина вже має групу інвалідності. По-друге, показати посильний лист, що відповідно до захворювання людина потребує забезпечення через органи соціального захисту. Чи має це право кожна людина? Ні. Наказом Міністерства охорони здоров'я визначити перелік діагнозів, які мають право на забезпечення таким автомобілем. І тому, якщо в області проживає 116 тисяч осіб з інвалідністю, то в органах соціального захисту на обліку перебуває чуть більше 4 тисяч. Тобто це, скажімо так, одиничні випадки, але в цілому це є особи, які мають порушення опорно-рухального апарату. Після того, коли людина отримує довідку, з дати отримання довідки, другий екземпляр довідки приходить в обласний департамент, людина попадає в базу даних. І для того, щоб сформувати транспортну справу, людина запрошується до нас і формується до кінця транспортна справа. Тобто додаються права водія, додається довідка про склад сім'ї, про місце проживання, тобто ті документи, які
Ну, в цілому достатньо 1-2 дні для того, щоб сформувати транспортну справу. Але все ж таки, коли б людина не подала решту документів, людина на обліку перебуває з дати отримання медичної довідки. Після цього, коли людина визначається, що вона їде за кордон за автомобілем, я теж не зовсім погоджуюся з тим, що всі автомобілі купують за кордоном громадяни. Чому? Тому що, ну, добре це, я не дуже цьому, наприклад, рада. В нас на сьогоднішній день значна міграція населення і дуже багато родичів, які в Італії, в Португалії, в Польщі, в інших країнах. І сьогодні, до прикладу, люди, які мають родичів, близьких і знайомих, вони дійсно від них отримують такі автомобілі, тому що вартість такого автомобіля за кордоном досить низька. Який автомобіль можуть привезти люди на територію України? Це може бути автомобіль від 0 до 8 років. І обов'язково об'єм двигуна даного автомобіля не має бути більше 1,8 метрів кубічних. Це достатньо для того, щоб людина з інвалідністю могла вільно пересуватися і користуватися транспортним засобом. Але, напевно, що інвалідний візок важко вмістити в такий автомобіль, якщо 1,8. Ви знаєте, зараз інвалідні візки настільки сучасні, настільки компактні, вони компактні, настільки вони складаються, настільки вони з легкого металу, що в багажник будь-якої машини вони достатньо таки поміщаються вільно. Після того, коли людина визначається, хто буде дарувати автомобіль і хто буде оформляти документи за кордоном, визначається також людина, хто буде возити автомобіль. Чи людина поїде сама, чи ці родичі будуть їхати на Україну і привезуть, чи хтось із інших друзів, знайомих такий автомобіль везуть. Відповідно до паспорта такої особи, яка буде здійснити везення, ми даємо дозвіл на везення. Це коли сформована справа, коли визначена особа, яка бере на себе відповідальність вести даний автомобіль, а саме головне – правильно оформити документи за кордоном. Тому що основними документами це є оформлення в земельному суді і в нотаріуса під посвідчення того, що той чи інший громадянин тої держави, про які проживає, здійснює дарування даного автомобіля. Коли автомобіль приходить на територію України, пересікаючи митний кордон, митники визначають 10 днів для постановки автомобіля під митний контроль. Тоді людина звертається знову-таки до нас, тому що ми обов'язково повідомляємо, що він звернув увагу на декларацію, до якого строку ми маємо поставити машину під митний контроль. І для того, щоб не створювати будь-яких проблем, двічі на місяць, це другий і четвертий четверг, при комісія при обласній державній адміністрації розглядає дані документи для того, щоб затвердити, визнати автомобіль гуманітарним. От якраз сьогодні було засідання такої комісії. Якщо раніше такі визнання здійснювала комісія при Кабінеті міністрів України, з якимось певним часом ці функції передані були Мінсоцполітики. І це дійсно було дуже довго дочекатися. Це треба було місяць-два чекати, поки дійде черга до якоїсь області. То на сьогоднішній день фактично людина, яка привозить автомобіль, на протязі 2 тижнів проходить комісія, підписується розпорядження голови обласної державної адміністрації, подаються документи на митницю. І в цілому з оформленням в сервісному центрі управління внутрішніх справ ну, термін від 3 до 4 тижнів максимум. От навесні свій автомобіль отримав 56-річний хмельничанин, інвалід війни 2-ї групи Станіслав Литвиненко. Скільки часу на це витратив, розповів телефоном. Послухаємо. Автомобіль Opel Insignia 2010 року я отримав в квітні цього року. Були бумажні проблеми, і код багато треба було, ну і так далі. Починає з того, як я почав проходити МСЕК, це січень, лютий, і в березні я вже придбав автомобіль. Ну і тут вже пішло десь ще місяця 2, як оформити його. Приблизно той термін, який і ви назвали, але все одно для людини з інвалідністю, чи він не задовгий? Термін оформлення, так от, 4 місяці. Ну, по-перше, засідання комісії відбувається на протязі 2 тижнів, да? 2 рази на місяць. Для того, прискорити теж ми не можемо чаще робити, тому що зразу за результатами цих комісій потрібно підготувати проєкт розпорядження, його мають завізувати всі служби обласної державної адміністрації. І тоді підписується розпорядження голови обласної державної адміністрації. Якщо виникає, ви знаєте, бувають різні ситуації. Буває так, що люди привозять автомобіль сьогодні, а завтра вже комісія.
Тоді, виходить, взагалі на протязі тижня людина отримає дозвіл. Ну, найбільше 3 тижні. Тому, ну, від людей особисто ми не чули нарікань, ми не чули претензій. А раніше це було в чому ризик, тому що не доведе Господь, бо інвалід помер. І тоді не знаєш, що робити з автомобілем. Зараз, завдяки співпраці з нашими народними депутатами, нам вдалося внести зміни до законодавства. В разі, якщо інвалід помирає, незважаючи, скільки не знаходиться машина на території України, також повторно виноситься на комісію при обласній державній адміністрації, і даний автомобіль безкоштовно передається в користування членам сім'ї. І Світлана Іванівна, маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Прошу. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Олександр, я інвалід 2-ї групи. І хотів би вам задати таке запитання, а як, як це по-українськи, читається право стиля передбуває переобладнання автомобіля такого, якщо він навіть і придбаний, і все добре, під ручне керування, наскільки там також не можна користуватися, наскільки це реально? Дякую. Я так розумію, в основному питання стосовно можливості переобладнати автомобіль. Да. Так, чи є? Ви знаєте, одиничні випадки виникали питання щодо переобладнання. Тому що в більшості випадків, якщо людина не спроможна керувати автомобілем, закон чітко передбачає передачу права керування членам сім'ї. В постанові виписано навіть так, що особа має право отримати автомобіль. Подається, як сказав, довідка МСЕК, подається права водія, і людина забезпечується. Далі написано, в разі, якщо під час керування автомобілем у людини виникають будь-які проблеми, тоді надається право в передачі іншому члену сім'ї. Але якщо за медичними показниками, тому що дійсно, коли були державні автомобілі, їх було 3 види, тобто загального керування, керування ручне і керування нижніми кінцівками. Тобто регулювалися так педалі автомобіля, де людина з певними вадами отримала свою модифікацію. Зараз, якщо виникають такі питання, це одиничні випадки, ми даємо дозвіл на переоформлення автомобіля, переобладнання, так же само, як і виникають питання щодо заміни бензинового або диспалівного забезпечення на газове забезпечення. Все ж таки, я уточню, то є у нас в області от сервіси, які можуть переобладнати, наприклад, якщо немає можливості на ручне керування, да, люба компанія, так? Яка займається ремонтами автомобілів, да. Ось. Прошу. Після того, коли людина на протязі 10 днів дається після видачі дозволу, реєструє в органах МРЕО і потім отримує право користуватися автомобілем. Ще раз скажу, що найбільшою проблемою, яка була в нас на останніх 2-3 роки, це коли автомобілі визнавалися на рівні Міністерства соціальної політики. Дійсно, ми пам'ятаємо всі випадки, коли один із наших міністрів соціальної політики негативно віднеслася саме до гуманітарного вантажу. На протязі 2 років не розглядалися, скажімо, ці документи, які були надіслані обласною комісією. І буквально рік назад, коли передали функції обласним державним адміністраціям, ми з міністерства отримали 862 справи. Це ті люди, які по 2 роки чекали право користуватися автомобілями. Це дійсно була дуже велика проблема. Але я дякую народному депутату Андрію Васильовичу Шинковичу, тому що він досить активно проявив позицію щодо розмови з міністром соціальної політики, він все ж таки переконав, що правильно буде зробити дані комісії при місцевих державних адміністраціях і вирішувати дане питання. Скажіть, будь ласка, на засідання кожної комісії, яка відбувається 2 рази на місяць, виносяться оці от автомобільні питання? Це саме комісія по питанням, да, визнання автомобіля гуманітарними і після смерті інваліда, на якого везений автомобіль. Крім того, другу проблему, яку ж теж вдалося вирішити, да? Тому що первоначально постанова була прийнята в 1996 році, вона дійсно давала всі права користуватися автомобілем і передача безкоштовно членам сім'ї після смерті інваліда. Потім ми років десь 8 мали проблему з тим, що уряд
прийняв таке рішення, що саме ці кошти, які можуть отримати бюджет, зможуть поповнити бюджет, і заборонили безкоштовно передавати членам сім'ї автомобіль після смерті і після 10 років. Тобто він мав просто повертатися в органи соціального захисту населення, і ми мали пропонувати наступній особі по черзі. Ну, вирішити дане питання просто неможливо, тому що кожній людині запропонувати, сьогодні людина погодила, завтра відмовилась, письмово написала, завтра відкликає свою заяву. Звичайно, теж потрачено дуже було багато часу і співпраця з народними депутатами. І все ж таки, на протязі останніх 2 років ми вже маємо зміни законодавства. Тобто на сьогоднішній день сім'я, яка отримала такий автомобіль через органи соціального захисту, дійсно, вони не можуть продати, вони не мають права передати право керування особі, яка не є членом сім'ї без дозволу органів соціального захисту населення. Але в цілому люди отримують автомобілі, користуються ним, і вони безпечні в тому, що в разі будь-якої негативної ситуації в житті даний автомобіль безкоштовно буде переданий членам сім'ї і зняти з реєстрації як автомобіль власності органів соціального захисту. Якраз про такий випадок хочу сказати далі. Житель Старокостянтинівщини Микола Рипюк переоформив на себе авто, яке раніше отримав його дідусь, ветеран Другої світової. Ми поспілкувалися з ним телефоном. Прошу. Автомобіль ми перегнали, у нас пройшло по соціальному захисту. В 96-му році користувалися 10 років після закінчення цього терміну. Нормально зняли з обліку, ніяких проблем там не було. А от що необхідно для того, аби цей процес переоформлення отак от без проблем пройшов? Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день ми створили досить хороші умови для всіх людей, які потребують звернутися в органи соціального захисту населення. По-перше, ми приїхали в нове приміщення, яке знаходиться біля собору по Володимирській 105. Ми зробили хороший пандус, доступний для будь-якої категорії, чи це людина з паличкою, чи це людина з милицями, чи на інвалідному візку. Ми зробили переважно всіх спеціалістів, які найбільш востребовані. Вони знаходяться в великому приміщенні в кабінеті, де вільно мають доступ до них кожний спеціаліст. При вході на першому поверсі в нас сидить спеціаліст, яка людей консультує, до якого спеціаліста краще звернутися з тим питанням, з яким прийшла людина. Тому в цілому людина приходить, їй дають роздрукований перелік документів. Ми вже навіть поробили заяви, надруковані в текст, і людина тільки дописує свої прізвища, свої координати, тобто, щоб людина не сиділа і довго це написала ту чи іншу процес. Заяву. Да. Ось, ну, я не знаю, в цілому… А наскільки швидко ця черга рухається? Ви казали, що 800 справ передали. Вона не рухається. Справ, от 800 справ, які ми отримали, ми їх буквально десь за місяця за 2-3 провели через комісію, тому що… І з цієї кількості людей, дійсно, багато людей, ті, які виїхали, ті, які померли, ті, які… Тобто ми провели інвентаризацію і переоформили заново ці справи, тому що різні обставини змінилися за 2 роки. На сьогоднішній день такої ситуації немає. Тобто, якщо людина подає документи, якраз у цей проміжок 2 тижнів документи оформляються, передаються на комісію на протягом… З дня подачі документів максимально це 2 тижні для того, щоб людина отримала документи на руки. Тобто, а скажіть, скільки автомобілів загалом перебуває на обліку в департаменті соцзахисту? Ще дуже цікава інформація для тих людей, які перебувають на обліку щодо увезення гуманітарного автомобіля. Якщо державні автомобілі, було важливо, коли людина стала на чергу, і саме забезпечення державними автомобілями здійснює згідно черги. Там мали переваги категорії, де 2 і більше інвалідів сім'ї, всі інші згідно черги йшли, крім інвалідів війни, мали першочергове право, то особи, які визначають ввезення гуманітарного автомобіля, вони возять автомобіль позачергово, тобто немає такої черговості. Тому що сьогодні людина може йому здійснити дарування, близька людина, чи там знайомий, чи друг, в той час, коли людина от має такі можливості. Тому людині достатньо прийти до нас хоча б там за тиждень, до прикладу, повідомити, що людина прийняла таке рішення,
визначити, хто буде возити автомобіль, подати документи, тобто паспортні дані, щоб ми могли засвідчити, що це є громадянин України. І, ну, всякі випадки бувають в дорозі, тобто ми маємо себе застрахувати, що саме ця людина бере на себе відповідальність привезти автомобіль, доставити його і правильно оформити документи. Ось. І незважаючи від того, коли людина стала на чергу, чи це було вчора, до прикладу, чи це 2-3-5 років назад, людина отримує таке право вести автомобіль і провести митне оформлення. Зрозуміло. І обласна організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» налічує близько 6 тисяч чоловік, а її голова Володимир Якимчук сьогодні повідомив, що років із 5 жоден із членів організації автомобіля не отримав. Давайте послухаємо. Щодо транспорту, забезпечення, ну, вкрай незадовільне, якщо так м'яко сказати. Чорнобильці не годують таким підходом. Це треба, ну, мінімум хоч по 30-40 автомашин в рік. Мінімум, щоб хоч зняти цю і соціальну напругу, і щоб держава показала, що вона щось робить для цих людей. Мабуть, було урочисте до дня вшанування аварії на Чорнобильській АЕС 5 років тому, а можливо, я помиляюся, плюс-мінус там, було отримано декілька автомашин. Після того – нуль. Хоча ми звертались до наших депутатів, а в нас, Богу дякувати, є 6, вони обіцяли щось, ну, на жаль, сьогодні візі там. Абсолютно погоджуюсь, тому що на сьогоднішній день призупинив свою роботу завод, який випускав автомобілі. Тому я і на початку свого виступу сказала, що державні автомобілі ми зараз не отримуємо дійсно вже на протязі 5 років. Але ж люди мають можливість за цією програмою отримувати. Звичайно, і числа чорнобильців. Тобто кожна особа, яка має групу або інвалід війни. Це особи, які приймали участь в інтернаціональних війнах, особи, які приймали участь в Великій Вітчизняній війні, особи, які приймали участь в ядерних війнах, тобто Чорнобиль, да? І ті особи, які на сьогоднішній день приймають участь в зоні АТО. Якщо до речі, є вже випадки, коли учасники АТО отримали автомобіль за цією програмою? Мабуть, є. Розумієте, для такої категорії є один закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Тому в ті довідки, яку ми отримуємо, там написано просто інвалід війни. Тобто не пише, чи в АТО, чи де. Да. Да. Але в будь-якому випадку, якщо людина приходить за допомогою в органи соціального захисту, ми питаємося максимально швидко. Ну, найбільша, звичайно, проблема – то, що люди мають самі робити копії документів. Тому що ну, та кількість звернень, які приходять в департамент, да, я вам скажу, що за минулий рік тільки 17 тисяч з половиною звернень було по матеріальній допомозі. Плюс допомоги на дороговартісне лікування, по транспорту, на санаторно-курортне лікування. Тобто, ну, при всій можливості, при всій повазі до людей, просто технічно ми не можемо мати можливості заправляти стільки раз ксерокс і мати стільки бумаги для того, щоб зробити самостійну копію. Пані Світлано, у нас лишається буквально лічені хвилини, але дуже хочу поставити ще питання, яке дописувачка у Фейсбук поставила. Це Олена. А хто входить в робочу групу з питань гуманітарної допомоги і чи є у них гуманітарні авто? Ну, я не думаю, що в них є гуманітарні авто. Робочу групу очолює заступник голови обласної державної адміністрації, який курірує гуманітарну сферу. Входять представники податкової, входять представники органів УВС, входять представники митниці, управління соціального захисту, департаменту фінансів, департаменту економіки. Десь біля 12 чоловік. Я не можу сказати, якщо це принципово цікаво, я можу подивитися. Але я думаю, що це люди, які можуть собі дозволити купити інші автомобілі. Не можу сказати. І скажіть, будь ласка, на завершення, чи є якісь обмеження? От ці ж автомобілі перебувають не у власності тих, хто отримав людей-інвалідів, так? А в департаменті соцзахисту. Чи є у вас якісь обмеження, можливо, якісь по бюджету, що от така кількість автомобілів може в цьому році? Ні. Жодних обмежень? Категорично ні. Ні. Ці автомобілі в нас перебувають на позабалансовому обліку. Я вам
скажу для прикладу, це зараз їх, от, як ви сказали, сьогодні на комісії три автомобіля. Да? Попередньо, коли набув закон дії в 2000-х роках, ми кожну таку комісію на міністерство відправляли по 30-40 документів кожних два тижні. Тобто до 100 і більше автомобілів в місяць приходили. Вони дійсно тоді в тисячах рахувалися за рік автомобіля. Зараз немає такого попиту, тобто в середньому десь 10-12 автомобілів за місяць ми оформляємо як везені із-за кордону, як дарований гуманітарний автомобіль. Зрозуміло. І добіг кінця наш час. Дякую вам, пані Світлана. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу, дякую за активність. Сьогодні ми говорили про гуманітарні авто із директором Департаменту соцзахисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Лукомською. Дякую, зустрінемось уже завтра.